П'яні аварії за участі чиновників, відновлення доріг та чорне золото Карпат. Про це і не тільки випуску підсумкової програми «7 днів» на цьому тижні. В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у випуску журналісти «М-студії» розкажуть про таке. Високі штрафи не спиняють. Через п'яних водіїв минулого року на дорогах України загинуло 3,5 тисячі людей. Учасники АТО змушені самотужки відстоювати свої права. У Мукачеві воїни переобрали голову спілки через бездіяльність попередника. Ремонт триває. Масштабне відновлення доріг, якого в області не було за минулі 20 років. Мисливці за погодою. Як працюють синоптики та що пророкують на літо? Чорне золото Карпат. Чорничний сезон стартував. Заробітки горять в розпалі. Також про те, що Верховна Рада дозволила обмінюватися землями, зробила крок до легалізації автомобілів на євро-номерах, провела підсумки діяльності про те, що отримують від держави новонароджені, над якими проектами працюють в Хусті, та що кажуть в мережі «Опора» про роботу закарпатських мажоритарників. Про це все та більше дивіться вже за мить. Починаємо з резонансної новини, що сталося наприкінці тижня. Нетверезий голова Перечинської райдержадміністрації, бувши п'яним за кермом, бив жінку. Інша потрапила у край важкому стані в реанімацію. Ламані, утро під перелому. Пасу їде. Давай. Ногу. Вона так кожне. Ну що, уважаємо? Як ваш закон? Все нормально? Все нормально? Я признаюся в тому, що... Ви себе признаєте? П'яний чоловік на відео – голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір. Він ніч на суботу, 14 липня, на своєму позашляховику скоїв трагічне ДТП. Водій позашляховика їхав ось по цій дорозі. Не впорався з керуванням і в'їхав у масажний салон. Перед цим на тротуарі збив двох жінок, одну насмерть. Жінка померла в лікарні, їй було 56, інша – 71-річна, з політравмами в важкому стані. Її мають доправити до обласної лікарні в місті Ужгород. Пані Ольга живе по сусідству, каже, на сильний шум у ніч, коли сталася трагедія, одразу вибігли на вулицю і побачили тіла, розкидані по дорозі. Жінки собі йшли по дорозі, я знаю, що вони не п'ють, не гуляють. Забор все закривають на колодку, і вона отак лежала тут. А друга лежала аж там, де столик, аж під тим. То настільки сильно їх розкидало? Ну, так. Да. Сам водій був настільки п'яним, розповідає, що поводився неадекватно. Не міг говорити і ходити. Стояв тут, ще до жінки підійшов, так і потрогав. Жахлива трагедія сколихнула все містечко, зараз тема аварії у всіх на вустах. Сьогодні ранком прийшли. Шок. Не можу нічого таке сказати, бо я можу до себе підійти. Я не виходжу, я не хочу то бачити. Чую, що жінка одна померла. Єдиним питанням залишається, чи відповість винуватець аварії за смерть однієї потерпілої та фактичне каліцтво другої. Бідняка і мають, штрафують за 100 грам. За 100 грам. А йому нічого не буде. Чого ви так думаєте? Знаю. Може, якщо висвітлять всі новини, то думаю, що щось буде. А якщо не висвітлять, нічого не буде. І так спустять на тормоза. Бо я тут живу, я знаю. У поліції за фактом відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілих. Сам водій пройти тест на вміст алкоголю відмовився. Але що він був під градусом, нарколог видав заключення за зовнішніми ознаками. Автомобіль марки Чирокі іноземної реєстрації, за кермом якого перебував голова Перечинської райдержадміністрації, скоїв наїзд на двох жінок. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Розслідування проводить спеціалізований відділ слідчого управління ГУНП області. На сайті голови Закарпатської обласної адміністрації Геннадія Москаля з'явилася інформація, що за годину до трагедії чоловіка зупиняли, але цю інформацію поліції спростовують. Далі цитата. За годину до смертельної ДТП у Перечині в Перечинське відділення поліції надійшло повідомлення, що в селі Ворочево по вулиці Головній сталася дорожньо-транспортна пригода. Голова Перечинської РДА Олефір за кермом позашляховика Джіп Чирокі зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2109. На місце виїхала поліція, побачивши, що водій позашляховика був у стані алкогольного сп'яніння, відпустила його через те, що внаслідок аварії не було потерпілих.
Зробив заяву і Роман Стефанишин, начальник головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Далі цитата. Інформація про те, що за годину до ДТП поліція зупиняла голову Перченської РДА, не відповідає дійсності. Того вечора на лінію 102 дійсно надходило повідомлення про ДТП в селі Ворочево Перченського району. На місці події прибула поліція, проте учасників автопригоди на місці не було. Правоохоронці зв'язалися в телефонному режимі із заявником, і той пояснив, що допомога поліції йому не потрібна, а з водієм автомобіля, який зачепив його транспортний засіб, він домовився усно і претензій немає. Також наразі Віктор Олефір подав заяву на звільнення, а прокуратура оголосила йому повідомлення про підозру. Його затримано в порядку статті 208 КПК. Наразі прокуратура вже звернулася з клопотанням до суду щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак суд обирати запобіжний захід буде в понеділок. Адвокат підозрюваного ще не встиг ознайомитися з матеріалами справи. Я не мав можливості поспілкуватися з підозрюваним, знати і визначити його право підозрюваного. Вивчити доводи сторони обвинувачення. З метою недопущення порушення прав підозрюваного Олефір на захист, я не заперечую проти відкладення розгляду клопотання. Я з ним навіть не встиг поспілкуватися предметно, а отже його праву позицію чи суб'єктивну сторону до того, що сталося, я не готовий сказати, оскільки і на даний час також його бачили, він перебуває все ж таки у пригніченому стані. Неділю на Перечинщині оголошено днем жалоби. До обрання міри запобіжного заходу Віктора Олефіра триматимуть під вартою ВІТТ. Нагадаю, кількома днями раніше Верховна Рада ухвалила закон, згідно якого п'яних водіїв саджатимуть за грати на 15 років за вчинення ДТП із жертвами та позбавлятимуть водійських прав пожиттєво. Минулого року в Україні через п'яних водіїв сталося майже 6 тисяч аварій. На дорогах загинули 3,5 тисячі українців, половина цих смертей на совісті п'яних водіїв. В Україні не зменшується кількість нетверезих водіїв за кермом, навпаки, тільки росте, про це говорять статистичні дані патрульної поліції України. П'яні водії минулого року поповнили державну казну штрафами на 500 мільйонів гривень. Як показує практика, штрафи не зупиняють водіїв сідати за кермо на підпитку, тому продовжить Євген Пасічник. Верховна Рада підтримала за основу законопроект, яким пропонують запровадити покарання на 8-10 років позбавлення волі у випадку, якщо водій у нетверезому стані спричинив смертельну ДТП. В нашій країні статистика невтішна. Сьогодні показник смертності становить 106 осіб на мільйон населення. Майже вдвічі випереджає середній показник країн Євросоюзу. У 37% від загальної кількості ДТП винен водій, який нетверезим сів за кермо. Від початку 2018 року і станом на 8 липня 2018 року патрульні поліцейські Закарпаття склали 460 протоколів за статтею 130 КУпАП. Коли водія зупиняють і виявляють ознаки алкогольного сп'яніння, це можуть бути різкий запах спорожнини рота, розширені зіниці, то йому пропонують пройти тест на місці події за допомогою приладу Драгер або у лікувальному закладі. Зараз в Україні розмір штрафу, якщо вас вперше поліцейські зупинили у стані алкогольного сп'яніння – 10 200 гривень і позбавлення прав на рік. Також додам, що наразі стаття 286 Кримінального кодексу не передбачає покарання окремо за нетверезе водіння. Найсуворіша відповідальність для водіїв, через дії яких постраждала або загинула одна особа, зараз полягає в обмеженні волі терміном до 3 років із можливістю позбавлення прав. Я вважаю, будь-який штраф не є достатньою відповідальністю, так як гроші можна проплатити штраф і далі продовжувати їздити в такому стані. На мою думку, краще в першу чергу забирати ті права, щоб людина не мала шансу повторного їх отримати, а віднести якусь відповідальність, можливо, і навіть до позбавлення волі. За попередній рік в нашій країні зафіксовано понад 114 тисяч п'яних водіїв. Серед них більше 1500, які вчинили це правопорушення повторно впродовж року. І загальний розмір штрафів, накладених на них, становить близько 500 мільйонів гривень. На тому, що водій повинен пам'ятати та берегти себе та оточуючих всіх учасників дорожнього руху, п'яний водій – це убивця за кермом. В попередньому році за добу патрульні в середньому фіксували близько 300 випадків водіння в стані алкогольного сп'яніння. Один з останніх рекордів було встановлено 11 червня цього року. 688 протоколів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Товариш якось... Лейтенант.
Я чесно кажу, як хочете. І готовий понести покарання. Живали? Ну так я що, дебіл, що казати, що не живе? В Україні кожного дня в дорожньо-транспортних пригодах гине від 10 і більше осіб. Та більше сотні людей отримують різних степенів травми. І збільшенням водіїв, які сідають п'яними за кермо, зростає і кількість постраждалих. Буде на вас складно протокол про правопорушення. Понимаєш ти це? За частини першої статті 130. Понимаєш? Я радий, що ви європейці. Добре. Ти розумієш, що з тобою будь, я тебе потім по своєму. Ладно, протокол за 130. Я нічого не буду підписувати. Треба якісь міри приймати, щоб відповідальність якусь мали і кримінальну справу відкривати, якщо людина погинула. Або ще щось, бо тут все продається, все купляється. 10 тисяч – то ще не дуже великий штраф. Я вважаю, що треба більше. Це правильно, тому що вони ходять випивши, під газом, під наркотиком і роблять аварії. Депутати обіцяють, що на цьому законопроєкті щодо посилення відповідальності для водіїв не спинятимуться. Наступним кроком буде посилення відповідальності за непристебнуті паски і проїзд на червоне світло. Варто пам'ятати, що кожен водій, сідаючи за кермо, несе відповідальність не тільки за своє життя і здоров'я, а й за інших учасників дорожнього руху. І до інших подій. В понеділок, 9 липня, офіційно набрало чинності рішення Євросоюзу про виділення Україні мільярда євро в якості макрофінансової допомоги. Подальше макрофінансова допомога буде залежати від прогресу в запобіганні корупції, а також від прогресу програми МВФ, йдеться в повідомленні. Меморандум про взаєморозуміння буде включати зобов'язання щодо посилення управління адміністративних можливостей та інституційної структури для запобігання корупції. Після кожної виплати комісія публічно буде звітувати про виконання умов, зокрема щодо запобігання корупції. Нагадаю, 9 березня Європейська комісія офіційно затвердила пропозицію щодо нової програми макрофінансової допомоги для України на суму до мільярда євро для підтримки економічної стабілізації та структурних реформ. Посол Європейського Союзу в Україні Хюг Мінґареллі закликав українську владу якнайшвидше ухвалити нове виборче законодавство та оновити склад Центральної виборчої комісії. Мінґареллі вважає, що новий виборчий кодекс має бути ухвалений в другому читанні. Нагадаю, Верховна Рада ухвалила проект виборчого кодексу у першому читанні ще в листопаді 2017 року. Наразі законопроект опрацьовується в Комітеті з питань правової політики та правосуддя. До документу подано рекордну кількість поправок – 4,5 тисячі. Ну а спікер Верховної Ради України Андрій Парубій каже, що станом на сьогодні робоча група опрацювала тільки половину з поданих поправок до виборчого кодексу і прогнозує, що його розглядатимуть не швидше вересня 2018 року. 11-12 липня у Бельгії лідери 29 країн зібрались на саміт НАТО. Найбільш обговорювані теми – відносини між Євросоюзом та США, витрати на оборону і афганська місія НАТО. Перший день саміту закінчився, в Україні підтвердили ймовірне членство у НАТО. Учасники саміту НАТО в кінці першого дня схвалили підсумкову офіційну декларацію. В ній частина тексту присвячена тому, що Альянс засуджує російську агресію щодо України. Та взагалі те, що Російська Федерація руйнує безпеку у світі. Також НАТО вкотре підтвердив наміри дати перспективу членства Україні. Україна буде членом НАТО, якщо вона сама цього захоче та виконає всі необхідні для цього передумови, зазначено в декларації Альянсу. Захищали Україну на Сході, приїхали додому, та й тут повинні захищати, але вже свої права. Основні проблемні питання, навколо яких завжди гарячі, пільги та земельні ділянки. Нещодавно у спілці учасників АТО Мукачівщини навіть змушені були замінити голову організації, кажуть, через наближеність до міської влади він не міг повноцінно відстоювати їхні права. У міській раді це все заперечують, то з чим обурені учасники АТО в Мукачеві, вони розповіли моїй колезі Ірина Грабко продовжить. Іван Удут та Юрій Кипенач у свій час, не вагаючись, пішли захищати Україну в зону бойових дій. Вважають таке рішення єдиним правильним у цей неспокійний для країни час. Це був 2014 рік, вторгнення Росії на територію України. Тоді якраз відбулася Революція Гідності, і обов'язок захищати батьківщину був священний для кожного. З українців, для переважної більшості, я не міг стояти осторонь. Ну, так як я присягу прийняв у 1998 році на вірність українського народу, я був долг виконати свій перед державою. І в 2015 році був призваний на службу і виконав свій долг в антитерористичній операції в області Донецька. Коли воювали, абсолютно не думали про пільги та якісь привілеї для учасників бойових дій, розповідають чоловіки. Та якщо держава обіцяє забезпечити земельною ділянкою, чому ж не отримати? На сьогодні тих, хто все ж отримав землю, можна перерахувати на пальцях.
Ми розуміємо, що Мукачево не безмежне і землі не так багато, щоб задовольнити всіх потреб всіх учасників АТО, а також звичайних громадян, які теж мають право, так само, як і ми, повторюю. І ми запропонували мерії варіант грошової компенсації. Тобто учасники АТО отримують грошову компенсацію у місто своєї ділянки. Ця практика не придумана з пальця, тому що вона існує в багатьох містах. Та грошову компенсацію, каже Іван Удут, видавати ніхто не збирається. А землі вони отримують начебто після об'єднання територіальних громад. Землі учасникам АТО не будуть компенсовуватися кошти, а самі учасники АТО отримують тільки після об'єднання територіальних громад, яке пройде, не знати коли, не знати як. І коли ті землі, коли там будуть, там і получимо. Тобто, якщо пройде об'єднання, якщо там згідно заявленого того списку сіл, які мають бажання приєднатися десь в Іванівцях, то ми отримаємо приєднатися. Ми отримаємо десь в Іванівцях. Але ціль питання у тому, що в місті і селі Іванівці є також учасники АТО, які були, до речі, на зборах і казали, що в них там землі немає для них. То яку він нам хоче землю дати? Вже пройшло 5 років, 5 рік пішов війни, зараз 14-го року, і землю просто не видають. Нагадаємо, попередня міська влада роздала в Мукачеві кілька сот ділянок учасникам АТО на землях полігону, що належить Міністерству оборони. Жодних законних методів підтвердження цим діям нема. Учасники АТО кажуть, відстоювати свої права навіть у цьому земельному питанні їм складно. Місцева влада їх не чує. Вважають, що уже колишній голова спілки учасників АТО Мукачевщини своїх функцій не виконував. Тому вирішили обрати нового очільника спілки, який зміг би реально відстоювати права учасників бойових дій. Були також питання до мукачевського голови спілки військового Володимира Володимировича, що він займає посаду радника міського голови і водночас є головою спілки. Тут виникає, так би мовити, конфлікт інтересів. Тобто громадська організація створюється для задоволення і захисту прав і свобод, суспільних інтересів, зокрема політичних, економічних, екологічних, культурних інтересів учасників антитерористичної операції, військовослужбовців та членів їхніх родин. Що не відбувається, тому що він очолює, він як радник міського голови, не може належним образом тиснути на владу, як то годиться голові спілки АТО, щоб прийнято рішення чи якийсь проект на користь учасників АТО. Тому що він по своїй інструкції, по суті, повністю підкоряється волі мера. Він тільки радник. Тому було піднято питання. Це питання була опублікована публікація після зборів, що ініціатором виступив я. Так, я виступив ініціатором, тому що до мене підходили багато учасників бойових дій, мешканців міста Мукачево, члени нашої спілки мукачевські, що вони не задоволені роботою радника міського голови. Але ми не ставили питання самого радника міського голови, тому що це не в нашій компетенції. Наші компетенції є обрання голови спілки. Тобто на самих зборах відбулось переобрання голови. І він погодився із рішенням зборів у присутності близько 60 осіб. Він в інтернеті, Володимир Володимирович, написав, що було присутність 41, вони вели реєстр. Але секретар, який вів реєстр, він посидів там до початку зборів. І багато людей прийшло після початку зборів. Тобто, що не дійсна є цифра, яка указана в інтернет-ресурсі, що збори є нелегітимними. Вже 11 липня на сторінці Мукачевської міської ради з'явилося повідомлення про те, що перевибори голови спілки учасників АТО є нелегітимними. Таке повідомлення здається як мінімум дивним, адже 9 липня мер міста Мукачева вже встиг поспілкуватися з новообраним головою спілки, тим самим підтвердивши його легітимність. В понеділок, 9 числа, Васьком Володимировичем був я представлений меру міста як новий голова спілки, яка була обрана на определенний термін, щоб показати, що ми зможемо зробити краще, ніж він, або щось плохше, щоб потім всі члени спілки могли вирішити питання про подальше місце перебування, і хто-либо другий може бути на цьому місці. Ми обговорили весь ряд з мером міста Андрієм Вікторовичем про те, що були прийняті рішення на зборах. Все рішення, то ж саме, також про земельні ділянки, про їх компенсацію і інший ряд питань, на котором получили ми відповіді, з которыми некоторым согласились, некоторыми ми дуже категорично проти. Наразі ж учасники бойових дій в зоні АТО не збираються складати руки. Кажуть, усіма можливими способами доведуть легітимність перевиборів та відстоюватимуть свої права. А поки самотужки займаються розвитком спілки, адже сподівання на чиновників не мають. Почали переговори з одним фондом американським, дотокнутися до життя. Вони нам допомагають в даний момент на счет
медицины. В данный момент 18, 19 и 20 числа приезжают сюда медики Соединенных Штатов Америки, которые нададут перечень медицинских услуг для участников боевых действий и их член семьи, а также будут надавать медикаменты по мере возможности, если их, ну, могут они на месте оказать медицинскую помощь, ту, которая возможна для участников боевых действий, таких членов семьи, их детей, жен. Цю Верховна Рада України завершила восьму сесію. Народні депутати пішли на канікули до вересня. Про це з трибуни парламенту оголосив спікер Андрій Парубій. Підсумовуючи, він розповів, чого вдалося досягти депутатам за час восьмої сесії. Зокрема, за його словами, планувалося, що за цей час Рада ухвалить закон про Вищий антикорупційний суд, про національну безпеку, згодить кадрові питання, також напрацює план виконання угоди про імплементацію з ЄС щодо євроінтеграції. Щодо кадрових питань, то політик зазначив, що вдалося вирішити питання Рахункової палати, Національного банку, Уповноваженого з питань прав людини. За його словами, Рада ухвалила майже 20 законів, необхідних для виконання угоди про європейську інтеграцію України, а також провела потужну діяльність у комітетах. На цьому тижні в Верховній Раді проголосували за те, що з наступного року землею можна буде обмінюватися з сусідами. Власники та орендарі земельних ділянок зможуть ними обмінюватися. За спрощення правил користування землею сільськогосподарського призначення проголосували 236 депутатів Верховної Ради України. Згідно із законом, українці матимуть можливість обмінювати земельні ділянки державної та комунальної власності, розташовані у масиві земель сільськогосподарського призначення, на рівноцінні земельні ділянки приватної власності в тому ж масиві. Встановлюється і порядок обернення права колективної власності на землю, на право приватної та комунальної власності. Ініціювати інвентаризацію земель зможуть власники, орендарі або сільська рада. Крім цього, за умови відкриття ринку землі, право оренди та суборенди не забороняє продавати земельну ділянку. Також закон передбачає право на оренду польових доріг, не обмежуючи при цьому доступ інших орендарів до земельних ділянок. Передбачено віднесення земель під полезахисними лісосмугами до земель сільськогосподарського призначення. Зараз це землі лісогосподарського призначення. Як зазначається, закон набере чинності з 1 січня 2019-го. У Верховній Раді зробили і крок до легалізації так званих євроблях. Народні депутати у першому читанні проголосували за основу законопроекти, що дозволять знизити акцизи на розмитнення автомобілів та посилити відповідальність за використання нерозмитнених авто. Проект закону вносить зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування акцизом легкових автомобілів. Базові ставки акцизного податку будуть наступними. Для авто з бензиновим двигуном – 50 євро, для авто на дизелі – 75. Йдеться саме про базові ставки, до яких ще будуть застосовуватися і коефіцієнти. Розмір акцизного податку, який треба буде сплатити, дорівнюватиме базовій ставці, помноженій на коефіцієнт двигуна та коефіцієнт віку. Тим часом у Комітеті з питань податкової політики наполягатимуть на збереженні високих штрафів за порушення термінів перебування автомобілів на євро-номерах в Україні у відповідному законі, який буде розглядати парламент у другому читанні. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. Крім того, вона додала, що у тих громадян, хто завіз автомобіль з-за кордону для власного користування, буде 6 місяців для офіційного оформлення всіх документів, аби уникнути штрафних санкцій. В Ужгороді презентували роботу закарпатських нардепів у парламенті за перше півріччя 2018 року. Мова про 5 народних обранців, обраних до Верховної Ради за мажоритарною системою. Аналіз проводили представники громадянської мережі «Опора». Розпочали з реєстрації народними обранцями краю законопроєктів за перше півріччя поточного року. Якщо подивитися, то Роберт Горват в 2018 році вже зареєстрував більше законопроєктів, ніж за цілий 2017 рік. Це 21 законопроєкт, на відміну від 20 в попередньому році. Віктор Белога зареєстрував 2 законопроєкти. І Василь Петьовка так само в цьому році вже зареєстрував 15 законопроєктів, що більше, ніж у минулому році. Багато законопроєктів закарпатські нардепи подавали спільно. Тут аналітики звертають увагу на народних депутатів Василя Петьовку та Роберта Горвата, в яких наразі 12 спільних законопроєктів. Схожа картина стосовно депутатських запитів, яких так само серед мажоритарників лідирують Роберт Горват, Василь Петьовка. Закарпатські народні обранці подали 30 депутатських запитів за цей період. Між ними є частина спільно поданих закарпатськими мажоритарниками. Найбільше запитів були направлені до Кабінету міністрів, профільних міністерств та органів місцевого самоврядування. Левова частка з них стосувалась проблем місцевого рівня, тобто Закарпатської області. Серед таких звернень – спільний запит народних депутатів Василя Петьовки, Роберта Горвата та Валерія Лунченка до прем'єр-міністра щодо виділення коштів на ремонт дороги М-23 Берегове – Виноградів – Велика Купаня. Вартість – 640 мільйонів гривень. Тож як тривають роботи в цьому напрямку – далі мої колеги.
На Виноградівщині триває ремонт дороги між Вілком та Великими Кум'ятами. І пересвідчитися в якості асфальтованого покриття можна вже, адже чимала ділянка уже між цими населеними пунктами зроблена. Хоча представники фірми-підрядника, що виконують роботи, кажуть, що вже прокладене 6-сантиметрове покриття – не кінцевий результат. Це ще не окончательний слой асфальтобетонного покриття. Буде зверху ще 5 сантиметрів щебіночно-мастичного асфальтобетонного покриття. Після цього буде вже розмітка і все остальне. Обочини будуть досипати. Щодня укладають близько 700 метрів асфальтобетону. Розпочали з боку Вілка. Наразі вже дійшли до нового села. На даний момент виконується устройство, ми виконуємо устройство асфальтобетонного покриття, вирівнюючий слой асфальтобетонного покриття, середня толщина слою 6 см. На даний момент зробили 2 км дороги. Плануємо на наступній неділі дійти до Виноградова. Є ймовірність, що буквально за кілька місяців цей автошлях відремонтують повністю і нарешті місцеві автомобілісти та гості краю зможуть користуватися якісним дорожнім покриттям. Дорога між Вілком та Великими Кум'ятами знаходилась у край незадовільному стані. Постійні скарги від населення ситуацію не змінювали, коштів не було. Варто додати, що це траса М-23, яка сполучає Україну з двома пунктами пропуску, а невдовзі тут планують відкрити ще один. Тому необхідність автотраси з якісним асфальтом тут чимала. На даний момент проводяться роботи на замовлення служби автомобільних доріг за рахунок того, що до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра звернулися троє народних депутатів – Лунченко, Петьовка, Горват, які звернулися про те, що виділилася окрема постанова Кабінету міністрів про виділення коштів, про суму коштів. Загальна вартість робіт – більше 30 мільйонів гривень. Це небагато, якщо врахувати, що ремонт капітальний, хоча за документами він вважається середнім поточним. Гарантія на нього складає 3-4 роки. Не 10, на жаль, проте й це, на щастя, не ямкове латання, від якого є ймовірність, що вдасться до 2021 року відмовитися. У селі Мочола Берегівського району фірма ПБС, яка відома якісним ремонтом доріг, розпочала підготовчі роботи на ділянці обласного значення Берегово-Бадалово-Вари-Боржава. Перед початком ремонту дорожня компанія спільно з фахівцями профільних дорожніх інститутів провела власні дослідження цього об'єкту та запропонувала підсилити основу дорожнього одягу. Це найоптимальніша технологія ремонту, яка дозволить в кілька разів збільшити термін експлуатації покриття. Будемо будувати в три черги. Першим етапом у нас йде підготовчі роботи – це очищення узбіч, планування узбіч. Далі йде бригада, яка займається вирізкою кущів, дерев для ліпшої видимості на дорозі і для того, щоб у подальшому наша техніка змогла виконувати роботи нормальними темпами. У нас в планах поки що відремонтувати 2 кілометри дороги. При подальшому фінансуванні ми продовжимо роботи. Загальна протяжність дороги, на якій планується здійснювати капітальний ремонт – понад 20 кілометрів. У четвер у промисловій зоні селища Тересва, що на Тячівщині, група компаній «Селіна Груп Румунія» разом з дочірнім підприємством «Транмайко», яке активно працює на Закарпатті, з минулого року відкрили новий асфальтовий завод. Потужність заводу – 200 тонн асфальту на годину, зазначає Геннадій Москаль. Тут встановили сучасне обладнання, цикл виробництва екологічно безпечний. Завод мобільний, за потреби його можна швидко демонтувати і встановити в іншому місті Закарпаття. До речі, це вже четвертий асфальтний завод на Тячівщині, який зменшить гострий дефіцит асфальту, необхідного для ремонту автодоріг. Протягом минулої першої половини цього року турецька компанія «Онур» зробила капітальний ремонт траси від Нижніх Воріт до межі Воловецького та Міжгірського районів. Роботи проводяться високоякісною та сучасною технікою. Такої дороги, як зараз, тут не було ніколи, кажуть місцеві. Вже наступного тижня роботи продовжаться. До цього востаннє капітальний ремонт траси проводився ще в 1974 році. Ну і до слова, стільки робіт по відновленню доріг в Закарпатській області не проводилось за останні 20 років. В «Укравтодорі» розповіли про вищі запланові темпи будівництва та ремонту доріг державного значення. Зокрема, вже виконано 40% робіт, що на 7% перевищує планові показники. При цьому торік за аналогічний період було виконано лише 18% обсягів робіт. В «Укравтодорі» наголосили, що цього року щодо всіх ремонтів проводяться 4-рівневий контроль якості. У межах гарантійних термінів, що відтепер становлять від 5 до 10 років, підрядники ліквідовуватимуть недоліки власним коштом. Далі ще про одне повідомлення, яке не могли оминути увагою в цьому випуску, тож далі в подробицях. Дороги Мукачівського району далеко не в найкращому стані. У 2017-му капітальний ремонт майже не проводили.
Я навіть не знаю, наверное, мені всі ці роки ще немає в цій дорозі. Не проїдьте самі, подивіться, наскільки жахливі в нас дороги. Наскільки жахлива дорога від Лучок до Страбичова, а від Страбичова до Чорнова ще хуже. Минув рік, ситуація не змінилася. На початку 2018-го говорили про перспективи, однак минув сьомий місяць уже нового року, дороги в Мукачівському районі не зроблені, тендери не проведені, жителі обурені. На фоні того, як активно ремонтують дороги в інших районах області, Мукачівський пасе задніх. Шляхи до туристично-рекреаційних зон району в такому стані, що просто відлякають туристів. Хто хоч один раз наважиться туди заїхати, навряд чи це захоче зробити ще раз. Дорога від міста Мукачево через селище Кольчино та Чинадієво аж до траси Київ-Чоп у жахливому стані. І це лише один із прикладів. Величезні ями – основне враження, що залишається водіїв, які їздять районом. Найкраще в мірі. Самі бачите, що тут казати. Машина достає до дна, б'є колеса, рвуться. Та з такими дорогами воно розрізує колеса. І на рік по 2-3 колеса так просто викидаються. У нас навіть з Мукачева не хочуть таксісти їхати вже до Чинадієва. Абсолютно, ніхто нічого не робить, нікому нічого не цікаво, нічого не інтересує. Що можемо сказати? З власних джерел нам стало відомо, що Украй незадоволений станом доріг та відсутністю проведення тендерів. Робіти з ремонту доріг Мукачівського району і голова обласної адміністрації Геннадій Москаль, який вже неодноразово вказував чиновникам району на цю проблему та їхню бездіяльність в цьому напрямку. Адже в області не залишилося жодного району, де б автошляхи були настільки занедбаними. Вже 17 липня відбудеться сесія Мукачівської районної ради, про що є офіційне розпорядження на сайті районної ради. Основні питання, які розглядатимуть – про звіт голови Мукачівської РДА Сергія Володимировича Гайдая щодо критичної ситуації з ремонтом доріг у Мукачівському районі та про внесення змін до програми будівництва капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг Мукачівського району на 2017-2021 роки. В Європі сякого не допустимо. Ви знаєте, що б в Європі стало, бо я влітнув у яму. Мені би заплатили страховку туй, не заплатять нікого, нічого. Це страшно, це щось просто, це ще дурниця колесяк. А коли вода, яму то не видно, як їхати. Куди це? Це кусок дороги, котрий не може зробити. І це не якась вуличка, де я вас завезу в просту вуличку, а це головна дорога. Це дорога Мукачево-Чоп. Я навіть сама не ризикую їхати з дитиною по цій дорозі. Я також водій, але я не ризикую. Просто я настільки... Тут опит не можна набрати. Тут просто дорогу треба зробити. Покриття тут не просто жахливе. Дорогу вже можна дійсно назвати аварійною, каже. Жителі Мукачівського району сподіваються на свідомість та відповідальність депутатів, а також зобов'язані знати, як і за що вони проголосують. Тож у новинах та на інформаційному сайті М-студіо, а також у соцмережах ми розповімо про те, хто з депутатів районної ради і як голосував. А також, якщо не з'являться на сесії, то повідомимо широкому загалу, з яких причин вони це зробили. Нагадаємо, виборці делегували своїх депутатів районної ради відстоювати їхні інтереси та вирішувати проблеми району. Тема доріг для Мукачівщини першочергова, тож, очевидно, й доведеться жителям потім питати у своїх обраних депутатів, чому вони ігнорують засідання або ж не голосують за важливі рішення. Для жителів району нагадуємо склад депутатського корпусу, аби потім було в кого спитати. Єдиний центр у Мукачівській районній раді представляють 18 депутатів. Людвіг Біров – село Дерцвин, Віктор Граб – село Купинівці, Володимир Петьовка – село Завидово, Василь Бігунець – село Лохово, Василь Плеша – село Залужа, Сергій Шкоба – село Кальник, Іван Михайло – село Лалово, Ольга Маринець – Бабичі, Іван Деркач – село Жуково, Іван Мучичка – Страбичово, Іван Гревич – село Макарєво, Євген Чекан – село Яблунів, Іван Хохол – село Пузняківці, Володимир Фехтал – село Ключарки, Світлана Гузенець – Верхня Визниця, Валерій Малешка – селище Кольчино, Володимир Іванчов – село Синяк, Марія Миколанинець – село Нове Давидково. Партію «Відродження» в районній раді представляють 8 депутатів: Михайло Антоник, Артур Пашкуляк, село Верхній Коропець, Юрій Меденці, село Обава, Ігор Сідор, село Брестів, Юрій Пайда, село Станов, Андрій Горват, Василь Пашкуляк, Іван Медвідь. Від блоку Петра Порошенка в районній раді є 6 депутатів: Сергій Гайдай, Михайло Петришинець, Василь Денканич, який із села Зубівка, Василь Ліба із села Великі Лучки, Наталія Король, Нижній Коропець, Олександр Богів, село Кучава. Партія угорців КМКС має 4 депутатів: це Еріка Лисечко із села Чумунин, Єва Бімба, село Бар Касово, Людвиг Бакош, село Дерцин, Маргарита Товт, село Ракошино. Батьківщину представляють 3 депутатів районної ради: Андрій Денканич з Кличанова, Павло Дешко та Василь Семодейко, який проживає у Новому Давидкові.
То жителі району сподіваються на свідомість своїх обранців, поки інші борються та ремонтують дороги у Фейсбуці. Якщо ж обранці та чиновники Мукачівського району сесію, на якій 17 липня вирішуватимуть питання доріг, проігнорують чи зірвуть, то висновок, який напрошується. Найбільше вболіває за долю доріг району Геннадій Москаль, який вказує на бездіяльність у цьому напрямку. Ужгородський аеропорт має відновити польоти до кінця цього року. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян під час поїздки до Франції, повідомляє прес-служба Мінінфраструктури. 10 липня в Страсбурзі було підписано контракт щодо сертифікації Україруху відповідно до норм Європейського Союзу між Україрурухом та Європейською агенцією з безпеки польотів. Сертифікація ініційована словацькою стороною в контексті створення умов для використання повітряного простору Словацької Республіки при виконанні операцій на аеродромі Ужгород, а також визнання Україруху провайдером аеронавігаційних послуг на території Словацької Республіки. Міністр інфраструктури України наголосив далі цитата. Питання відновлення повноцінної роботи аеропорту Ужгород є пріоритетом для міністерства. Ми отримали конкретне завдання від президента України до кінця 2018 року запустити авіасполучення із Закарпаттям. Чергові об'єкти до кінця року запрацюють і в Хусті. Тут триває робота над покращенням інфраструктури. Одночасно тут працюють над багатьма проектами. Серед найбільших – ЦНАП, міський стадіон Карпати, обласний театр та заклади освіти. Що реконструюватимуть з добудовами далі? Про все Вікторія Василинець. У Хусті продовжують покращувати соціальну інфраструктуру, а це школи, садочки, театр, стадіон. Наразі насамперед ведуться роботи на об'єктах, які до кінця року повинні здати в експлуатацію. Найпотужніші серед них ті, які будують із нуля, однак і реконструкція окремих, котра триває чи триватиме не один рік, також варта уваги. До прикладу, ЦНАП вже збудований, а всередині всі роботи завершені. І, власне, вже за місяць його планують відкрити. Щодо загальної кошторисної вартості проекту, то це 4,5 мільйони гривень. Другий великий об'єкт, де роботи тільки стартують, обласний театр, колишній районний будинок культури. Тут у нас вже всі процедури проведені, і ми дуже серйозно готуємося, тому що за півроку ми маємо зробити надзвичайно багато робіт. І від того, хто виграє цей тендер, ми проведемо негайну зустріч з підрядчиком і наголосимо, що це повинні працювати мінімум 3-4 бригади, які мають нарахувати від 5 до 10 чоловік, щоб до кінця року ми могли зробити переломний період по театру. Вартість реконструкції складе 24 мільйони 800 тисяч гривень. При цьому залучать кілька джерел фінансування. За словами міського голови, театр на час ремонту буде зачинений. Дуже би хотів, щоб цей будинок наш районний реконструювали. І дуже би я хотів, щоб його реконструювали, бо там ото ще за часів Чехії, Австро-Угорців, ото ще діло. Я бачив там ескізи, якщо він такий буде, то буде дуже отлично, дуже файний буде город. Місця вийшло, і це буде центром Закарпаття. Третій потужний об'єкт, на якому вже не перший рік кипить робота – міський стадіон Карпати. Витратять на нього близько 50 мільйонів гривень. Левова частка фінансування припадає на державний бюджет. Наразі тут працюють як на центральному полі, так і на спортивних майданчиках. Наразі йдуть роботи по накладанню чорнового шара на гандбольному та волейбольних майданчиках. Зараз накладається перший шар. Ви якраз бачите, ззаді мене працюють люди. І потім буде вже йти чистовий, і вже під колір буде йти шар з розміткою. Виконують роботи з планування майданчика для легкоатлетичного ядра та бігових доріжок. Разом із тим проходить і асфальтування. На основному футбольному полі монтують систему поливу. Завезено пісок, який пройшов сертифікацію, буде ущільнення піска, і трамбування, каткування, і потім буде вже йти завершальний шар. Піскосуміш з глиною, перегноєм, і вже буде під посів трави. Центральний в'їзд також майже готовий. Доповнить його вигляд надпис та м'ячі з підсвіткою. Щодо центральної трибуни, то старі сидіння демонтовані. Металеву конструкцію відновили, відтак залишилося лише встановити сидіння нові пластикові. Адмінкорпус теж продовжують приводити до ладу, щоправда, вже за іншим проектом. Другий поверх повністю зроблені кімнати. Там ми зможемо прийняти 52 спортсмени. Кімнати готові. Зараз складається кошторис для ведення робіт на першому поверсі. Згідно із договором, реконструкцію стадіону мають завершити до кінця року, однак підрядник обіцяє справитися раніше – до кінця літа. Якщо не виникне затримок фінансових та з поставкою будматеріалів. Орієнтовний час відкриття оновленої спортивної арени – вересень.
Дуже все грамотно роблять, так як має бути. Втілюють тут і інші проекти. До прикладу, Хуський НВК номер 1 реконструюють і здобудовують під харчоблок. Надзвичайно серйозну роботу ми починаємо по будівництву харчоблоку. Соромно говорити, але там у нас харчоблока до сьогоднішнього дня немає. Це одна з 10 остання школа, де ми маємо цю проблему. Проектно-кошторисна документація вже виготовлена. Окремі кошти на ці цілі у бюджеті на 2018 рік закладені, каже Хуцький міський голова. Загальна кошторисна вартість проекту близько 6 мільйонів. У нас на сьогоднішній день немає ні актового зала як такого. Він пристосований, їдальня взагалі пристосована, ну а спортивний зал відсутній. Дуже дякуючи міській раді, що все ж таки знайшли можливість хоч розпочати будівництво харчоблоку. Проектом також передбачені інші приміщення, в одне з яких планують перевести учнів початкової ланки. А у звільнених приміщеннях старої будівлі створять додаткові дошкільні групи. У міській раді запевняють, що вже з цього року проект почнуть реалізувати. До початку нового навчального року збираються замінити дахи на Хуцькій школі мистецтв. Із міської казни витратять на ремонт майже 3 мільйони гривень. Виходимо ми своїми силами, знаєте, купляємо рубероїд, підставляємо, підкладуємо, але то не виход. То треба братися так буквально за ремонт такий, хоча б поточний ремонт зробити, щоб ну, бажано би капітальний. Ми розпочинаємо повний ремонт покрівлі на загальноосвітній школі номер 6, тому що покрівля там будувалася ще, так би мовити, як кажуть мені фахівці, років 40-50 тому назад. І тому вона вже прийшла в такий стан. Ця школа знаходиться в центральній частині міста. Це скрасить архітектурний ансамбль нашого міста, продовжить. Тому це дуже, так би мовити, актуальне. Триває в місті ремонт доріг. На окремих вулицях мінятимуть водопроводи та каналізацію. Ми рухаємося по водопроводам. Зараз ми активно працюємо генерала Петрова частину, переходимо на Марка Вучка. Потім у нас у проєкті вулиця Тиха, заміна водопроводу. Ну і очікуємо ще документи по двом вулицям. Відносно проведення каналізації, зараз ми працюємо над тим, щоб по програмі Міністерства екології ми змогли отримати певні кошти. Ми би дуже хотіли в цьому році розпочати принаймні хоча б 5-6 вулиць по каналізуванню. У переліку вулиць, де передусім встановлять каналізаційні системи – Вітрова, Коротка, Гайова, Київська, Пилипа Орлика. Адже протяжність їхня незначна, реконструкція ж очисних споруд міста також на черзі, каже міський голова. Ну а тим часом питання місць для відпочинку переймаються мукачівці. Кілька років тому влітку пляжі річки Латориці були переповнені відпочивальниками. Купатися в ній було безпечно. Сьогодні водойма кишить лактопозитивними кишковими паличками. Тому багато мукачівців залишаються без вибору, де відпочивати влітку. Адже басейн ДЮСШ, який закрили на реконструкцію ще минулого року, досі не запрацював. Наші журналісти навідались туди і переконали, що наразі там не ведеться жодних робіт, ну а тим часом літо минає. Після того, як мукачівці почули, що басейн ДЮСШ закривають, свого обурення не приховували. Та вийшли на вулиці, аби висловити свою думку міській владі. Тоді біля ратуші мова йшла про те, що басейн закрили тільки для реконструкції. Взимку у Мукачівській міській раді навіть презентували проект, згідно якого існуючу чашу басейну ДЮСШ збиралися розділити на дві чаші – для термальної та прісної води. Та станом на 14 липня 2018 року жодної краплі ні термальної, ні прісної води там немає. Роботи з реконструкції так і не розпочали. В кінці 2017 року, десь листопад місяць, цей проєкт, який, в принципі, не був одобрений нашими мешканцями, був затверджений і на конкурсній основі він був вибраний як єдиноправильний. Якщо брати по системі ProZorro, то ми бачимо, що були декілька учасників, але це знов ті недолугі дії, які, мавши один проєкт, наша влада і на ньому зупинилися. Інші запропоновані не були не обговорені, не ознайомлені мешканці, і, в принципі, вони виступали як формальні конкуренти, а виграв комунальне підприємство Мукачів проєкт з певним своїми пропозиціями. Вигідні вони чи не вигідні, доцільні чи недоцільні – це питання друге, але, на жаль, після листопада, маючи на руках проєкт, на сьогоднішній день ми бачимо, що ніяких робіт не проводиться. А це означає, що можливість бюджетно відпочивати та оздоровитись у мукачівців просто відібрали, наголошує Іван Білащенець.
На жаль, наші мешканці нашого міста уже рік, а може, можна сказати і більше, терплять ті незрозумілі дії нашої влади щодо оздоровлення наших громадян, наших дітей і так далі. Чому? Тому що десь рік тому розглядалися на обговоренні питання щодо реконструкції нашого єдиного в місті Мукачево басейну, який знаходиться на території ДЮСШ, де мали можливість оздоровлюватися наші мешканці, в основному пенсіонери і ті люди, які потребують матеріальної допомоги. Влада задекларувала, що цей об'єкт буде відремонтований у стислий термін. На жаль, цього не сталося. І на сьогоднішній день ми бачимо, що як ми прийшли до безладдя, так воно й стоїть на сьогоднішній день. Для чого потрібно було закривати діючий басейн, коли на руках були тільки проект та жодної документації на початок реконструкції, також питання відкрите, каже фінансовий аналітик. Я уже рік не бачу ніяких рухів по цьому питанню, не піднімається питання. Активісти практично щомісяця, що я не хотів би сказати щоденно, піднімаються питання, але, на жаль, владі це не цікаво. Не знаю чому, але десь, якщо б людина, підходячи по-господарськи, могла би зробити дуже просто. Є проєктно-кошторисна документація, є проєкт. Ми починаємо робити тільки тоді, коли погодяться всі нюанси. Мукачівці досі звичаєм згадують про колись діючий басейн на території спорткомплексу ДЮСШ. Дуже погано. Там хороший був басейн, можна було віддихнути, покупатися і недорого. А зараз, я не знаю, нема міста такого хорошого, щоб десь віддихнути. Є один басейн, це на стадіоні «Авангард», який є платний. За відсутності басейнів у місті Мукачеві єдиною альтернативою для містян залишається річка Латориця. Та у МОЗ застерігають, купатися в ній небезпечно, адже у воді перевищена норма лактопозитивних кишкових паличок. У Міністерстві охорони здоров'я розробили карту, на якій можна побачити, де в Україні купатися небезпечно. В Закарпатській області більшість небезпечних пляжів знаходяться саме в Мукачеві. Купання у такій воді може призвести до різного роду хвороб – від діареї до менінгіту. Особливо небезпечні ці хвороби для дітей. Іван та Ірина приїхали до міста над Латорицею зі Львова. Кажуть, були тут 3 роки тому, тоді дивувались чистоті річки. Наразі ж дивуються, як за ці роки вона встигла перетворитись на болото. Як і всі містяни, в спекотні літні дні змушені шукати місця для відпочинку поза містом. Для людей, які мають свій власний якийсь транспорт, тобто громадським транспортом добратися до такого чистого озера, де можна було б покупатися безпечно, майже неможливо. За останні роки містяни, які мають можливість, виїжджають купатися за межі Мукачева. А от тим, кому це не по кишені, залишається або купатись в брудній річці, або ж зовсім відмовитися від відпочинку. Фінські традиції наразі вже й в Україні. З вересня в нас при народженні родина отримає приємні бонуси коробки малюка. Міст їх поки що затверджується, але відомо, що вартість складатиме 5 тисяч гривень. За попередніми даними, щоб забезпечити дітей в області, треба 25 мільйонів. Купівлю пакунків малюка здійснюватимуть місцеві бюджети за рахунок субвенцій з державного бюджету. Головний розпорядник коштів – Департамент соцзахисту населення Закарпатської адміністрації. Що радять вмістити в коробку лікарі та що про це кажуть матусі, Тетяна Легеза слухала поради. На гамаке прыгать для того, чтобы облегчать роды. Есть форма принятия родов на стульчике. Это за счет сил гравитации ускоряется продвижение ребенка во время родов. То есть она сидит на стульчике, есть вариант, когда она рожает, акушерка сидит возле нее. Акушерка принимает ребенка, женщина берет его, обнимает, и потом они вместе ложатся на кровать. Так, в пологовому будинку Ужгорода лікарі готуються приймати пологи в породіллі. А вже з 1 вересня до обов'язків медиків можна додати ще один – видачу пакунків малюка. Це лягає на плечі лікарів, це звичайно додаткове навантаження. Але якщо це навантаження полегшує життя дитини, то це можна витримати.
Про так звані бейбі-бокси знають точно всі, адже у Фінляндії їх видача ще із 30-х років минулого століття стала справжньою традицією в країні. Їх видають кожній родині, де народився малюк, незалежно від достатку. Пані Тетяна прийшла провідати сестру, яка скоро народить. Зізнається, коли сама народжувала 5 років тому, перші речі малюку купували самі. І обійшлося все не дуже дешево. Бейбі-бокси. Да, я чула за це. Ну, да. Тоді не було ні. Якісь одноразові ці, ну, паленки 60 на 60. Ну, памперси з теплий одяг дитинці, що ще там мали, капельки, по-моєму, добре. Український варіант «Пакунок малюка» обійдеться державі у 5 тисяч гривень. Його вміст згодом буде затверджено Мінсоцполітики України. В тому пакунку, як я вже сказала, мають бути самі необхідні речі, такі як одіяльця, підгузки, пляшечки, соски, якісь молочні суміші, одежа і таке інше. Що то буде точно, я вам ще не можу сказати. Мене, ну, тільки є от такі попередні дані. Медики вважають, найдоречнішим буде наповнити коробку одягом для дитини. Зайвими ж будуть засоби гігієни. Речі, які не потрібні бути, це пляшечки, сосочки, кремчики. Це буде, ну, орієнтувати відразу маму на те, що вона буде з пляшечки годувати сумішю. Якщо дитина буде хотіти їсти, затикати їй рота соскою, що не бажано. А ось пані Тетяна мамою стала зовсім нещодавно. Уже ім'я підібрали для сина – Даниїл. Щастя немає меж. Молода та щаслива матуся розповідає, незадовго до народження сина почали купувати речі. Костюмчики, перночки. Звісно, не обійшлося без участі бабусі. Дитячі речі везла з Чехії. Обійшлося майже в 5 тисяч крон. Фактично, вартість пакунку малюка. Каже, що доречним було б додати до нього побільше дитячих іграшок. Ігрушки, діти, забула ігрушки. Чим заходила в магазин, зразу купляла ці розпашонку, саму першу розпашоночку. Ой, тут вже було добре. Власне, отримати гроші замість пакунку не можна. Якщо батьки відмовляються від дитини, або матір засуджена до місць позбавлення волі, або ж дитинка померла, відповідно, такої допомоги батьки не отримають. Якщо при народженні малюка померла мати, пакунок отримують родичі та опікуни. Пакунки будуть надходити до пологових у відповідності до розрахунків щомісячної потреби. У разі необхідності їх можуть перерозподіляти. Коли ми їх закупимо, зразу вони поїдуть в ті роддоми, куди потрібно. Саме пологовий будинок вести облік тих бебі-боксів і як вони вже в них закінчуються. Значить, тоді вони, кожен пологовий будинок буде нас інформувати, чи то буде щомісячно, чи то щотижнево, ми собі визначимо, про те, що вони закінчуються. І ми маємо право в межах області переміщати, робити перерозподіл, наприклад, з Мукачева в Хуст. За останніми даними, на обліку є 4220 вагітних, тож із вересня до грудня в області очікують понад 4700 новонароджених. Це з урахуванням народження двійнят. Щороку тільки в Ужгороді народжується майже така ж кількість дітей. Тож за 4 місяці очікують близько 1000 немовлят. Саме при виписці матерям і надаватимуть пакунки малюка. Я б думала, що краще було б при народженні видати, щоб вже тут у мами це все було. Бо буває, мама, ну, так не готова до пологів, що вона приїжджає навіть і без паспорта. І треба в щось одягнути, в щось завернути. Ну, ми маємо якийсь фонд якогось одягу, який ми використовуємо для цих випадків. Ну, було б краще, якби це була не гуманітарка, а той скарб, який вже дитина має. Тобто моя думка, щоб дитина народилася і відразу при народженні вона це мала, щоб користуватися. Звичайно, що видача такого бонусу не позбавляє матерів права на фінансову допомогу. За матусями залишається право отримати одразу понад 10 тисяч гривень, а потім щомісяця дитячою понад 800 гривень. Та попри усі матеріальні заохочення, найголовніше таки сам малюк. Щоб дитинка росла гарна, щаслива, ну, на першому місці здоров'я. Сьогодні в еру новітніх технологій людина має нагоду дізнатися всю потрібну інформацію, навіть не виходячи з дому. Це, зокрема, стосується і прогнозу погоди, який щодня охочі можуть почути з екранів телевізорів, радіо або ж за допомогою всесвітньої мережі інтернет. Однак мало хто знає, як саме формується прогноз погоди. Як переконались наші журналісти, цей процес досить клопіткий та потребує максимальної точності відповідних фахівців. Далі в сюжеті ви побачите роботу однієї з закарпатських метеорологічних станцій, яка слідкує за погодними процесами, в результаті чого дає загальний прогноз погоди. Тож на кілька годин мої колеги стали мисливцями за погодою, далі вони й продовжать.
Сьогодні у Закарпатській області діють 9 метеорологічних станцій. Всі вони, в залежності від місця дислокації, мають певні відмінності щодо роботи. Зокрема, авіаційна метеорологічна станція «Ужгород», яка знаходиться на території Ужгородського аеропорту, насамперед забезпечує польоти цивільної авіації. Кожні півгодини працівники метеостанції заносять дані стану погоди як на землі, так і в повітряних трасах. Швидкість та напрямок вітру, хмарність, туман, температура повітря, видимість та інші погодні явища. І незалежно від того, чи приймає аеропорт літаки чи ні, це не є підставою зупинки роботи, кажуть працівники метеостанції. Ми свою функцію ночами, днями є. Літають самоліти, не літають, ми однаково працюємо. І в нічний час, і в денний. Якщо летить літак, от літають на Попрід, на Кошице. Якщо погода сложна чи що, йдуть на запасний. Це, звичайно, кожний аеропорт від аеропорта залежний, особливо у зимній період. Робота метеостанції полягає не тільки в авіаційній сфері. На території метеомайданчику знаходяться ряд приборів, які в комплексі охоплюють усі можливі погодні явища. Тут вимірюють швидкість та напрямок вітру, температуру та вологість повітря, видимість, рівень опадів і навіть радіації. Заправляється, ставиться сюди, і два дні він просто собі лежить під нашим сонечком, наблюдає. Після цього ми його забираємо, ставимо новий, сворачуємо старий в пакетик і відправляємо. Рівно. Ну, це саме на Рівно, да? Да. На Рівно. Там проходить аналіз осадків, які попадали на цю марлю, і визначається рівень радіації. В цій бульці у нас зараз знаходяться два прибори. Це измеритель влажності і термограф. На ленті відмічається просто, яка температура або яка влажність знаходиться, ну, в даний момент часу. Метеостанція працює для аграрного сектора. Зокрема, на спеціальній ділянці метеомайданчика, яка завжди зорана, по центру знаходяться три термометри, які показують наземну температуру ґрунту, а також на глибині 10 сантиметрів. Тут ми заміряємо срочну температуру, максимальну температуру за період 3 години. Так, і термометр Савіного на глибині зараз у нас 10 сантиметрів. Є термометри на 5, на 10, на 12, на 15 і 20 сантиметрів. Зараз у нас согласно плану, термометр тільки на 10 сантиметрів. Найстаріший пристрій, який знаходиться в арсеналі метеостанції, це так званий геліограф. Датується він ще 1959 роком та визначає кількість прямого попадання сонця в період доби. Завдяки спеціальній кулеподібній лінзі та паперовій стрічці метеорологи можуть з точністю сказати, скільки годин у світловому дні Ужгород перебував під прямою дією сонячних променів. Представляє собою просту сферичну лінзу. При движении Солнца по своей траектории, эта линза фокусирует и отображает этот фокус на ленте. Лента, соответственно, прожигается, и от количества от силы прожига и длины этих прожиг мы можем судить о количестве облачности, которое было в это время, і сили сонячного світу. Всі дані метеостанції заносяться на цифрові носії. У залежності від приладу, частину цієї роботи виконують працівники, інші ж вносяться автоматично. Дані оновлюються кожні 3 години, для авіації – кожні 30 хвилин. Зрештою, повну картину погодних умов формують синоптики. Ці дані поступають автоматично до нас, ми все бачимо і вітер, і температуру, і хмарність, на якому рівні. Також до нас поступають їхні регулярні зведення, які вони складають кожних 30 хвилин. І в зв'язку з цим ми вже формуємо 9-годинні прогнози по аеродрому. Левова частка приладів застаріла та потребує заміни. Як розповідає керівник обласного центру з гідрометеорології, сьогодні відомство недоотримує належного фінансування, як наслідок це відображається у роботі. І хоч сьогодні в арсеналі метеостанції є й нові прилади, охопити весь спектр роботи вони не можуть, а подекуди їх якість не виправдовує очікування. Важко, важко працювати. Обладнання досить проходить значну амортизацію. Вдається закупляти тільки одиничні екземпляри нового обладнання. Звичайно, на таку величезну мережу потрібне фінансування, ну, разів 5-6 мінімум робити більше. Є нове обладнання, але його абсолютно не вистачає. І зазвичай закупляється обладнання, ну, не найдорожче, тобто це зазвичай це українські виробники.
які, в принципі, не мають такої історичного надбання, якихось традицій виготовлення цього обладнання, як, наприклад, обладнання фінів чи німців, які працюють вже більше 50 років на цьому ринку. Інша сторона медалі – кадрове забезпечення. Враховуючи заробітну плату, яка значно нижча за середню в Україні, відомство потребує також додаткових спеціалістів. Робота ж тут вимагає максимальної віддачі 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ну, а попри мінливий настрій погоди, на Закарпатті тривають чорничні жнива. Традиційно в липні жителі гірських сіл йдуть в гори збирати чорну ягоду. Та чи легкі це гроші, слухала Світлана Комлєва. Літній місяць цілий рік годує, так кажуть тутешні про пору, коли на полонинах дозріває чорна ягода. В цей час не ходять у гори лише ліниві. В селах, де роботи обмаль, збирати та згодом продавати чорницю – непогана можливість збагатити свій сімейний бюджет. Хтось не збирає тисячу, хтось і 200 гривень, хтось і 300 гривень. То не кожен може так збирати чорницю, не кожному так йде та робота, бо тяжка. Що такі маленькі чорниці, як горошинки, а треба їх збирати. Приймають ягоди у збирачів місцеві заготівельники. Ми приймаємо по 35 гривень, приходить підприємець, який у нас приймає. Я точно не знав, де відправляють, де на склади. Коли людина на день заробить 1800-2400, то дуже прекрасна зарплата в селі. Хто не ходить на роботу, а є такі люди, які ходять на завод, але беруть відпуск, йдуть в гори на Яфін. Пані Марія вже руками приймає ягоду від збирачів. Поки готує тару для Яфін, вже й машина з полонин під'їжджає. Збирачам ягід сьогодні не надто пощастило. У горах почалась злива, тож повертатись довелось швидше. Скільки літрів зібрали? 25 літрів. Скільки ранку ви виїхали звідси? У четвертій Києва. Скорше ми пішли. Так близько до вечора були. Сама я забрала десь 35 літрів. Як давно цим займаєтесь? Ой, ми вже від малого, від дитинства. Збирають ягоду за допомогою так званої грабачки – саморобного пристрою, який є у кожного збирача чорниці. Селяни кажуть, без нього в гори нічого й підніматись. Є тут і свої рекордсмени, які за один візит на полонину перевозять до 60 літрів ягід. Слабий день сьогодні, бо дощ падав. 15 літрів. Їдуть на полонини цілими родинами. Селяни кажуть, збирати ягоду – робота не з легких. Невитривалим тут робити нічого. Та попри втому в ногах та спині, всі веселі, адже сьогодні кожен попрацював незадарма. Хтось отримує лише 500 гривень, хтось навіть на 1500 ягід назбирав. Це додатковий заробіток. Заготівля природних багатств дає можливість зменшити соціальну напругу. Тобто люди через матеріальні труднощі змушені втікати з нашого району на заробітки. А так вони можуть заготовити як ягоди, так і гриби, здати їх, отримати кошти. В так званий чорничний сезон місцеві заробляють більше, ніж за кордоном на будівництві. Збір ягід дає й додаткові надходження до місцевих бюджетів. Для кожного населеного пункту місцеві лісництва встановлюють певні ліміти. Ліміт по Чорноголовському лісництву – 38 тонн. Дозволено заготовити яфін. Дозволено заготовити тих ягід – 38 тонн. За 38 тонн заготівельник сплатить податки у місцевий бюджет, тобто у бюджет Чорноголівської сільської ради. Також в районі вивели рекомендовану ціну на чорницю. Нею задоволені і підприємці, що приймають ягоду, і збирачі. Ще у четвертому місяці цього року, як було розпорядження губернатора про затвердження лімітів на дикоростучі гриби і ягоди, це розпорядження було скинуто по адміністраціях і нами було проведено засідання робочої групи по встановленню цін і розцінок на дикоростучі гриби і ягоди на цей сезон. Одна біда – чорничний сезон нетривалий. Яфини швидко відходять. Втім, вже зовсім скоро на зміну ягодам прийдуть гриби, які також хтось буде збирати, а хтось купувати.
Тож рушайте в гори, гляньте на їх красу та відчувайте смак справжнього. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Слідкуйте за новинами на сайті mstudio.net.ua, на сторінці mstudio у Фейсбуці, ну і, звичайно, щодня у випусках новин на нашому каналі. Тримайтесь, все буде добре.